Донат аккаунты и не только в своей любимой игре. Быстро и безопасно. Более 3 миллионов отзывов и поддержка 24/7. Переходи на playrock.com, мы ждем именно тебя.
аккуратно. Ну, реально? Сейчас тормоза загорятся. Блядь, что это? Час буде нормально запомагати. Ну да, тут не особо крутий спорт. Прям вообще не крутий. Я не газую вообще. Так понятно, блядь, і не треба. Воно саме быстріше котиться нахуй, чим ти газуєш. Час буде нормальна дорога. Що вийде, якась залупа їбана чмошна, блядь, я її ворота. Попритормажуючи. Суку їбану. Тут має, вот, бачиш? Це нормальна дорога, не після Польська їбана. А що тут ліс? Тут дохуя лісу, блядь. Блядь, я що тут сказав? Кабани. Чулося, блядь. Я вже подумав, що машина вже. Кабани, блядь. Єбані повороти кончені нахуй. Кабани, Сталі людські повороти, блядь. а тут буде дорога, тут нема лісу. А буде дорога, де нема лісу. Бля, якоюсь болгаркою. Тут, блядь, всегда так нахуй. Болгарія? Ложка це село. Ну что ты, маленький, блядь? Ну что, плачешь? Блядь, це натягнулося, блядь, для мотоциклістів. Робимо модочку. Погайдем. Да. Де ми? Хто ми? Як ми? Ми вже не знаємо, куди ми, блядь, поїхали, з якимись полями. Якийсь ужас. Я зараз хочу, бляха. А, чуєш, ми зараз вийдемо в село. Це легенда. Бля, я не помню таких толстых событий. Я помню. А, то, наверное, чуешь? Та рапа, той песни. Ну. Главное не заехать на сторону. Угу. Пиздец, я надеюсь, мы виберемося хоча б біля виїзду з Керен, блядь. Хоч десь, блядь, біля Керенчика. Місце до них надо. Да. Ебаного. Ебаный A new emotion. Пиздец. Якийсь, блядь, оазис.
останавливать.